авіакатастрофі в Конго загинули українці. Троє льотчиків-контрактників. Про це повідомив прес-секретар українського миротворчого контингенту в цій країні Віктор Ануфрієв. Літак Ан-12 Міноборони Конго розбився в суботу. На борту було 12 людей, ніхто не вижив. За попередніми даними, борт загорівся в повітрі після зльоту зі столичного аеропорту. Головна версія – причина аварії – технічна несправність.